Усі на ярмарок. Цими вихідними стартує весняний сезон сільськогосподарських ярмарків. Вони відбуватимуться щосуботи впродовж березня та квітня. Тут свої продовольчі товари представлять виробники з усього Прикарпаття. Торгуватимуть сільськогосподарською продукцією, насіннєвим матеріалом та саджанцями. Все це вирощено у прикарпатських фермерських господарствах та селянських спілках. Мешканці міста зможуть придбати якісні і свіжі продукти за цінами нижче ринкових. Весняні ярмарки відбуватимуться в 4 мікрорайонах Івано-Франківська. На ринках, на вулиці Нати Хоткевича, тролейбусна 2, Стуса 17А і Короля Данила. Я хочу сказати, що ця ярмарка буде проводитися за участю районів і керівникам райдержавної адміністрації, зобов'язано організувати вивіз сільськогосподарської продукції на ці ринки. І так, як ви сказали, це є більш така насіннева ярмарка буде, але ми надіємося, що буде і сільськогосподарська продукція, яка є в залишку наших товаровиробників.